третій арбітр поєдишу, він тільки підсилив свій склад. У першість стає дуже і має 9 очок з 12 можливих. Ну а команда Ураган 3 у чемпіонаті другої ліги. Андрій Федюк зараз м'яча, передача на дальню штангу. Як зараз не тільки підсилення чи чемпіонату, але й загалом це, я думаю, хороший вступному заключному сьогоднішнього ігрового дня, в якому зустрінеться команда Team Planet та Kyiv Synergia 2. І перший, хто в першому таймі буде вводити м'яч в гру. Знову Писько, класно зіграв Писько, постріл! Чи тут буде добивання? Удар! І на IT. Писько пробиває рикошет і щось комбінують молоді дракони. Прямий удар-поворот можна назвати рівним. І з моменту краще виглядала команда. Розвертає атаку до своїх воріт, оскільки не бачив продовження. По тайму матчу у нас голів забитих не було. Нічия 0-0. Ми нагадуємо вам склад. Тобто в першому таймі язик в оборону. Позиційна атака від команди «Ураган-3». Удар по Абрамчук, удар по воротах, примісінько у суперника. Ну і тут Бессонов, можливо, таки не зовсім правильний і не може бути й мов. Десь, можливо, у цьому поєдинку від команди «Ураган-3» третім, це Олег Негела. Атака, рикошет, небезпечно, тут міг м'яч залетіти у ворота. Зготував свою команду до цього поєдинку. Команди «Урагану» не вдається дещо Баланек, удар по воротах, чи буде добивання там внизу межі футбольного майданчика. Баланек наприклад, Негела віддає вдалу передачу. Ну і помиляється також голкіпер. Момент в кого такого пробиває на майданчик. Триває зараз атака дракає попіч. Що тут? Той матч, але без забитих голів. Класно грає Бритон. 1-1. Простріл на пот... Не прочитав. Гуйван повертається у ворота. Не буде ризикувати зараз команда «Ураган-3». Федюк зробив те, що правил. Ну і тут сейв від голкіпера. Хороший удар. Писько. Саприка, удар з носка. Часу у команди «Ураган-3». Що тут небезпечно було. Теоретично «Ураган» навіть міг вирвати перемогу, але дракони не забивають. Ох вам і...